Привіт, це «Львівмедіа», я Юрій Лаврін, і мені за честь спілкуватись з сьогоднішнім гостем, це Мамука Мамулашвілі, командир грузинського легіону, легіону, який боронить нашу землю зараз проти росіян. Вітаю, дякую. Мамука, ви приїхали на декілька днів зараз до Львова, прямо з передової. Наскільки це складно психологічно перебудуватись і бути тут, де, умовно кажучи, немає вибухів, де немає пострілів, як це життя? Знаєте, я останні 30 років займаюся війною, і ці контрасти у мене постійно були, так що большого якого-небудь стресу у мене немає з-за цього. Так що я вже давно привик, і дуже часто приходиться міняти місця локації. І приємно те, що українці навіть в таке время приємно видеть, що вони можуть нормально жити, хоча б якась частина України, і жити повною життю. Може, не повною, під стресом, але все-таки добре, що сюди не доходить війна. Я хотів теж запитати, чи немає зараз таке враження, коли ви перебуваєте, умовно кажучи, цивільній Україні, де менше шансів, щоб долетіти, долетіли ракети, що люди трішки розслабили, що їм, ну, якось здається, що війна так віддалилася. Я ніколи не критикую людей, які хочуть мирно жити. Тот чоловік, який хоче воювати, він знаходиться на війні зараз. Люди, часть людей, яка не может по каким-то причинам воевать, мы не должны кого-то заставлять это делать или критиковать, или показывать наше превосходство тем, что какая-то часть находится на войне, а какая-то нет. Есть люди, которые не сотворены для войны, и они не могут воевать. Это не только физический фактор, а и психологический фактор. Так что я никогда не критикую таких людей, мне наоборот очень приятно видеть, что люди могут мирной жизнью жить. Что вы сейчас делаете у Львове, какая мета поездки? Сегодня в основном мы приехали поболеть за нашего бойца, у которого будет поединок по смешанным единоборствам. Мы практически на протяжении этих 9 лет создали клуб «Грузинский легион», который стал чемпион армии, чемпионом армии Украины, и мы участвовали в разных и профессиональных турнирах, и многие наши бойцы сегодня участвуют и в таких масштабных ММА-ювентах, как UFC, Pride, Bellator и разные уровни этого спорта. Я, можливо, помилюсь, але мені здається, що ви виходили з українським прапором на змаганнях ММА 2014 року, коли ви перемогли. Це 13-й був. 13-й? Так. Оце окрема тоді подяка, я дуже вдячний, це був дуже приємний жест для українців. Я от кажу, тільки щойно згадав про це, спасибі вам. Це був Кубок міра, він проходив у Баку, і коли був в Україні Майдан, ми підтримали Майдан. Ми взяли тоді 3 медалі на Кубке міра. И вышли с украинскими флагами. Хотя, ну, там начался скандал, потому что транслировала это ОРТ, русское телевидение. Прямой эфир был, и они были немного в шоке от этого. Дуже дякую вам за це. Скільки бійців грузинського легіону займається єдиноборствами, ну, зокрема, ММА, давайте так. Единоборствами, ну, спортом занимаются все, потому что они должны поддерживаться в физической форме, так как у нас специфика довольно сложная, и ребята постоянно должны быть в хорошей физической форме. Они занимаются разными видами спорта, но ММА у нас преобладает, потому что я сам президент Национальной Федерации ММА Грузии, и много спортсменов из Грузии присоединились к грузинскому региону как раз из этого спорта. Тому ми і зробили тут свій клуб. Які навички ММА є потрібними і на фронті також? Ну, крім фізичної підготовки. Я би не сказав, що спорт особо впливає, то хороша фізична форма впливає, звісно, на поведення бійця на полі бою, але виносливість в основному. Стремление к победе. Вот эти качества, которые нужен иметь, должен иметь солдат.
А тобто це ще, крім фізичної підготовки, йдеться про характер, який відточує єдиноборство і спорт, так? Да. Так, ну у нього должен бути характер бойця. От, і у нас професіональний від військ, і ребята повинні відрізнятися. Я не певен, що це питання дуже коректне, якщо можете відповісти, якщо ні, то без питань. Чи були випадки, коли доводилось в рукопашну з російським ворогом воювати під час? Такого не буває, дуже рідко буває, в дуже рідких випадках. Я в своїй практиці такого не пам'ятаю. Це доволі трудно зробити на полі бою. Ви навчались в Франції на дипломата і завдяки ММА ви оплачували собі навчання. Можете розповісти детальніше про цей період життя вашого і як це було? Ну, в принципі, прийшлося цим займатися, тому що я був спортсменом, я поїхав вчитися. І це єдине, що я знав, чим я мог заробляти. Тоді у Франції цей спорт взагалі був запрещений, але проводились комерційні бої, скажімо так, у різних клубах, такі закриті бої, я в них участвував. Цим практично я і оплачував якусь частину своєї учоби. Це був такий студентський період, і мені приходилось, скажімо так, заробляти для того, щоб получить те знання, яке мені потрібно було. А скільки тоді платили? Плата за бої там не було великої оплати, там було десь 300 євро за бой. Там плюс-мінус, ну, виграш 500 євро був за виграш і 300 євро за програш. Так що в будь-якому випадку ти отримав якусь оплату. Коли ви приходите побити, що викладачі казали? Да, вот это было немного странно, потому что дипломатическая академия была, мы всегда должны были быть одеты по этикету, вот, и мне приходилось иногда с таким странным видом приходить, даже не допускалась ни классическая обувь, я помню, я на костюм мне приходилось одевать спортивную обувь, так как у меня были ранения ноги, я не мог одевать обычную обувь, вот, и приходилось... Такое это делать, менять классическую обувь на спортивную, приближенную к классической, чтобы ходить в университет. Да, было такое. Як ви знаходили час і на навчання, і на спорт? Тому що, ну, ти ж, ну, бої, це ж не просто, ти прийшов раз на тиждень чи раз на два тижні побився. Це потрібно кожного дня, чи майже кожного дня займатися? Ну, не кожен день, в якесь время я уділяв спорту, я повинен був бути в формі, але це не були професіональні бої, це були комерційні бої, там не було такого рівня, де потрібно було очень долго и изнурительно готовиться к бою, ну, это было такое. Зараз вы занимаетесь ММА? И очень редко, потому что из-за травм мне довольно сложно. Сейчас я очень много травм получил и ранений, и в данный момент заниматься немного пытаюсь, но возраст у меня уже 45 лет, так что... А бійці на фронті мають час і змогу, ну, які займаються ММА, іноді відточувати свої вміння? Так, звісно. Ми там навіть у польових умовах створили такі зали, а польові зали, де ребята займаються. Так що є можливість. Бувають і груші вішають, і для фізичних занять і тяжості. Так що таке. Питаємося. Мені здається, виправте, якщо я помиляюсь, що це важливо ще й психологічної точки військовому, який після бою прийшов, щоб скинути весь негативний, все негативне, що в нього накопичилося. Так, звісно, спорту вам багато допомагає. І це одно із направлень дистресу від того, що відбувається. Це багатьом допомагає, звісно. Мамука, якщо повернутися ще до навчання в Франції, ви навчались на дипломата. Втім, поясніть, чому з Росією неможливо домовитись дипломатично, що з ними можна говорити лише словами війни? Ну, це показала практика і історія, взагалі ведення переговорів з Росією, є історичні факти.
И практически все они говорят об одном и том же, что Россия не способна договариваться. Россия понимает всего один язык, и этот язык в Грузии мы хорошо выучили. К сожалению, это пришлось выучить и Украине с 2014 года. И Украина хорошо усвоила урок того, что с Россией договариваться нельзя. Вот. И надо говорить на том языке, который она понимает. Мені пощастило, я з самого дитинства знав, що Росія – ворог. Для мене ця війна, ну це, звичайно, не є сподівана річ, це якась певна несподіванка. Втім, якоюсь мірою я був готовий. Ну, я живу в Галичині, тут переважно такі якісь цінності, батьки з дитинства про це говорять. Тут була підпільна боротьба з Радянським Союзом. Коли ви зрозуміли, що Росія – ворог для Грузії? Нас этому обучали с самого детства. Я думаю, большинство грузинских семей детей растили как раз так, чтобы они понимали, кто есть настоящий враг. Многие семьи были расстреляны советской властью или досоветской властью в Грузии. Ну, власти, как украинские, також. Да, ну, элита практически уничтожалась намеренно Россией. У нас семья была одна из таких семей, которая практически была полностью расстреляна, и остался всего один представитель, кто поменял фамилию. Так что на самое раннее детство обучали, что Россия – это враг, и с Россией надо бороться. Нас брали к репетиторам, меня и мою сестру, и обучали русскому языку, и мы должны были его знать. И нам постоянно говорили, кто есть враг. На війні проти Росії ви з 14 років, я не помиляюсь? Так, 14. Це 92-93 рік? Так, 92-93 роки. Це коли Росія окупувала частину Абхазії, так? Так, тобто це була перша агресія на постсовєтському пространстві Росії. І Грузія була перша, хто з цим стикнувся. Участвували, мій батько був генералом, і ми з ним участвували в бойових діях. Тим не менше, вам 14 років, наскільки це складне було рішення залишити дім і піти на війну? Знаєте, я якийсь період рос на воєнній базі моєго отця. От, і я рос вместе з солдатами. Рішення, знаєте, це було не то, що рішення, я дуже хотів попасти на війну. И ему это одобрил то, что я хотел это сделать, взял меня с собой. Так что он знал, что я в любом случае пойду. И я был довольно такой упертый ребенок. И он решил взять меня с собой. Так что ну, в Грузии это, к сожалению, практиковалось, потому что у нас очень небольшие человеческие ресурсы. И даже в юношеском возрасте приходилось воевать. В истории Грузии очень много военных, даже короли, которым было по 14, даже и меньше лет, они физически воевали. Так что, в принципе, для Грузии это не было ничего странным. Я был одним из детей, который пошел на войну. Что вы про Россию довідались додатково, крім того, що це ворог під час цієї війни, 92-го року? Ну, більше розуміння того, чому мене обучали і чому мені говорили, що Росія – це враг, я почав розуміти в плину. Тому що, перше, що я заметив, у цих людей нету абсолютно ніякої релігії. Вони зривали хрести з ребят, викидували. И были моменты, когда можно было понять, что они даже вообще никак не связаны с религией. Ту религию, которую они сейчас проповедуют, это религия абсолютно не вписывается в русский мир и менталитет. Хотя пропаганду этой религии они проводят довольно обширную. И в Украине вы видите, что сейчас происходит. Это подразделение ФСБ, называемое Московским патриархатом, оно практически отравляет людей, пытается повлиять на наивных людей, которые приходят
московский патриархат, и им не внедряют, что в Украине нацисты, националисты, и что они должны бороться против этого. Это подрывная деятельность в самой стране, я думаю, это, я бы назвал, просто зло, которое прикрывается религией. Я з вами згоден і хочу зазначити, що це, умовно кажучи, не рік відбувається, а вже більше 30 років. Ви сказали, що зривали хрести, це коли грузинські бійці потрапили... Коли ми були в плену. Коли ви потрапили в полон, да. Так. В полоні ви що ще зрозуміли про росіян, крім того, що це люди без релігії? Я не знаю, это может странно звучать, что... но я просто... Вся последующая жизнь, она была последствием того, что было в 14 лет. То есть, ну, побывавши в русском плену, ты не можешь быть толерантным к русским. Байдужным, так? Да, и это научило меня, что с этими людьми надо бороться и бороться физически. Якщо повернутися до грузинського легіону, керівником якого ви є, якщо не секрет, звідки ви повернулись, з якого напрямку, якщо можна в загальному окреслити, я розумію, ну, що... Ну, з юго-востока України. Сьогодні грузинський легіон – одне з найбільших формувань, іноземних формувань в Україні. Це дає нам можливість знаходитися на різних участках фронту. Тобто наші бійці, починаючи з... Востока Украины, крайнего востока Украины, по югу находятся практически везде. И сейчас в цей момент насправді також, тобто що... в данный момент, конечно, основная часть бойцов находится на фронте. Які бої зараз відбуваються на тій ділянці фронту, де ви були? Наскільки вони складні? Я ще раз повторюсь, у нас професіональний род войск. Бои довольно сложные, потому что мы противоставим качеству, а количеству. Как по вооружению, так и по человеческим ресурсам. То есть они просто посылают своих солдат, если можно их так назвать, на верную смерть. Это их не смущает, это происходит регулярно, каждый час и каждый день. И это не смущает даже тех, которые умирают, потому что они настолько зомбированы, они настолько под препаратами разными или под алкоголем, что им очень хочется что-то ограбить. Вот это единственная мотивация, что у них есть. И это есть тот двигатель, который вообще на протяжении истории давал двигаться российской армии хоть в каком-то направлении на войне. Сегодня происходит то же самое, это обычные варвары, которые просто хотят ограбить украинские дома. Ви тільки що сказали про моральний бік російського військового. Ми всі прекрасно бачили, як вони мародерять, як вони гвалтують, як вони вбивають. А якщо брати військову точку зору, ну там я розумію, що є різні роди військ, а є такі, що це видно, що це професіонали, а ось ці виключно гарматне м'ясо. Знаєте, вони, в принципі, все мотивированы одним, это просто ограбить, изнасиловать и принести что-то домой. Будь это профессиональные роды войск или непрофессиональные криминалы, которых выпустили из тюрьмы, абсолютно никакой разницы. Просто одни более лучше понимают войну, другие ее абсолютно не понимают. Основная часть профессиональных войск России была уже уничтожена. Так что сегодня, почему я вам и сказал о качестве, сегодня качество русского солдата, оно очень низкое. Оно умирает намного быстрее, чем было это в начале полномасштабной войны. Сегодня 400 дней обороны, героичной обороны Украины.
і де ви берете участь, і ще раз дякую вам за це. Чи за цей час тактика військова росіян, вона якось міняється? Вона не міняється на протяжении віков. Вони використовують одну тактику, і у російських військ не можуть бути, не може бути мотивації, тому що в основному вони вели захватнічські війни. И в основном с маленькими народами, и в основном с соседями. Вот. В более масштабных войнах они всегда получали. К сожалению, на 70 лет оккупировали множество стран, своих соседей, которые практически были в плену у России вплоть до развала Советского Союза. Сейчас эта амбиция, видимо, у них не стихла. Есть амбиция, но нету силы возможности. И они показали свое настоящее лицо как раз началом полномасштабной войны в Украине. Сколько бійців зараз приблизно в грузинском легионе? Порядка 2000. И это постоянный процесс, что до вас доєднується? Да, конечно. У нас набор открыт всегда. Мы практически ежедневно получаем по несколько бойцов, в основном из Грузии сейчас. Что треба зробити, щоб стати бійцем грузинського легіону? Нужно иметь бойовой опыт, нужно быть профессиональным военным. Хотя есть и случаи, где мы делаем исключения, потому что ну, нам нужны ребята, которые понимают технологии, современные технологии, IT-технологии. Это очень важная часть войны. И бывает, что мы берем, набираем и без бойового опыта, но с другой профессией. Я так розумію, що в грузинському легіоні не лише грузини. У вас доволі таки інтернаціональний легіон. Нещодавно дивився відео про вашого бійця, колеги знімали, японця, Харусан, здається, так? Так, Харусан. Як ви комунікуєте? Адже різні народи, різні мови. То, що відрізняє японців, скажімо, у нас дуже багато національностей, то, що відрізняє японців від інших представителей других стран, они очень дисциплинированы. И они очень быстро обучаются тому, что нам нужно, чтобы они знали. Вот. И практика того, что были японцы у нас в грузинском регионе, она началась еще с 2015 года. То есть это не первый, не последний японец. И сегодня Харусан не единственный японец в грузинском регионе. Но то, что, в принципе, они очень дисциплинированы, дает нам возможность за короткое время делать из них, может, не профессионального солдата, но пригодного до кое-каких операций. Так что, в принципе, вот это есть отличающая черта характера японцев. А як комунікація ведеться? Адже мови різні. Мову різні, мені приходиться по переводчику з ним розмовляти. А з іншими теж? Чи ну, більшість знає? Основний язик у нас англійський. Многі грузини, які сьогодні в грузинському регіоні, вони проходили афганську місію, іракську місію. Це дало їм можливість поработати с иностранцами, с войсками НАТО, и они накопили опыт общения, то есть на каком-то уровне каждый из них разговаривает на английском и на той терминологии, которая нужна на войне. И остальные ребята тоже, ну, в основном. Вот я бы сказал, у нас единственный японец и один испанец, который вообще не знают английский, приходится с переводчиком с ними разговаривать. Ви безпосередньо знаєте 6 мов, так? Так. Yeah. А які саме? Французький, англійський, турецький, русський, свій рідний, звісно, грузинський. І український я, в принципі, розумію. Просто мені немного трудно виговорювати слова, і тому мені приходиться, к сожалению, говорити на русському. Памука, ви сказали, що легіон постійно збільшується. Чи є така можливість, можливо, в перспективі, чи ви бачите вирости до окремої бригади? Ну, знаєте, грузинський легіон по специфіці – це не бригада, це другі роди войск, це не бригадна система, це маленькі підрозділення, які автономно працюють на різних участках фронту.
Вот, под них подобраны под эти подразделения специалисты, которые нужны под задачу. И они выполняют автономно, в принципе, задачи. Чи могли би сказати, якусь назвати, виокремити задачу, яка, можливо, завдала найбільше шкоди російському ворогу? Я не знаю, там знищення чи техніки, чи це ежедневно відбувається, нету чого-то особливого, просто є моменти, коли ми це викладаємо. Это целесообразно, как мы выложили последнюю операцию с уничтоженной группой разведки Вагнера. Угу. Еще несколько операций, которые были выложены публично. И практически ребята делают это каждый день. Но в основном целью является специальная техника русских, офицеры, высокого ранга офицеры и так далее. То есть это такая специфика, о которой особо говорить, я думаю, нельзя публично. Это не первая война сейчас для вас? Это найжорстокіша война из всех, на яких вы брали участие? Я бы не сказал. Мы то же самое проходили в Грузии практически полтора года. Грузия воевала с Россией. И практически одна, единственная, кто помогли тогда Грузии, это было 40 украинцев, которые приехали защищать Грузию, добровольцев из Украины. Украина была единственной страной, которая приехала помогать Грузии. Так что наше сегодняшнее нахождение в Украине тоже очень естественно. Я не знаю, чи можно питати щодо втрат, співвідношення. Ви б могли назвати втрат в легіоні і знищеного ворога? Ну, статистика у нас дуже висока, це навіть несопоставимо. То, що стосується, ну, грузин погибших, їх доволі багато. Ну, після українців грузин погибло більше всіх в Україні. Коли ми востаннє з вами спілкувалися, якраз відбувалися масові протести в Грузії, ви тоді говорили про тиск, який чинить грузинська влада на бійців, так, легіону. Чи цей тиск продовжується? Якщо так, то який сам? Да, конечно, продовжується. З 2014 года ми практично знаходимося під постоянним, ми постоянна ціль грузинського правительства. Я би навіть не назвав їх грузинським правительством, русского правительства, которое находится в Грузии. Это определение больше подходит к сегодняшней власти. И это абсолютно пророссийское подразделение Кремля. Вот. Даже не говоря о том, что они присоединились к санкциям против России, мы намного раньше знали, что правительство курируется из Кремля. Грузинское правительство сегодня курируется, к сожалению, из Кремля, и Грузии нужны политические изменения. Який саме тиск проводить російський уряд? Я так розумію, що насамперед йдеться про Іраклі Гарибашвілі, правда? Да, про Іраклі Гарибашвілі. Ну, он сделал заявление, что солдат, входящих в грузинский легион, воюющих за Украину, нужно лишать гражданства. Это уже абсурд и для Грузии, потому что вся Грузия проукраинская и 30 человек в грузинском правительстве, которые радикально отличаются от грузинского общества и грузинского народа. Також мене цікавить, у Грузию вийшло багато росіян, чи зараз трапляються конфлікти росіян, українців, які там, врешті-решт грузини, які своєю більшістю, власне, звичайні грузини, є проукраїнськими. Між населенням русскими завжди будуть є і повинні бути проблеми. Тому що кожен русский – це окупант. Приїхавший турист у Грузію – це окупант. Ми ніколи не воспримемо їх друзями, ми ніколи не воспримемо їх гостями. То, что касается грузинского правительства, оно всячески пытается защитить русских туристов, и проблемы создаются местному населению. Так что вот с такой реальностью сегодня Грузия имеет дело.
Щодо протестів, грузинський народ вийшов проти закону про іноземні агенти. Це є абсолютно проросійська калька, такий діє закон в Росії, він бореться з свободою преси, з громадянським суспільством тощо. Законопроект відкликали, протести, ну, призупинились, напевно, так буде найправильніше назвати. А чи є потенціал демонстрантів, аби, в принципі, знову розпочати ці протести, можливо, все-таки додушити ось цей проросійський уряд? Так, звісно, у грузинського общества, у грузинського народу є ця можливість, вони цією можливістю використовуються. У Грузії нету сьогодні оппозиционного спектра, он практически был куплен, основная часть оппозиции Грузии была куплена российским олигархом, тем же Иванишвили, который сегодня заправляет Грузией. К сожалению, оппозиция не смогла объединиться, не смогла создать единый фронт, многие из них были просто банально куплены олигархом. И на улице вышел народ. Це про Бедзину Іванішвілі йдеться? Так. На улицу вышел народ. Народ сказал, что он не согласен с той политикой. Временно эти протесты, можно сказать, были сняты, но я уверен, что Грузия никогда не смирится с тем правительством, которое оно имеет сегодня. Я уверен, что люди выйдут на улицы, люди сделают свой политический выбор и переизберут это правительство. То есть мы можем рано или поздно ожидать, что доля Иванишвили, Гарибашвили будет такая, как сейчас Саакашвили? Вы знаете, я не сторонник политзаключенных. Но когда человек, в принципе, занимается отрывной деятельностью своего государства, это измена родине, и есть Грузия правовое государство, я думаю, такие люди должны сидеть в тюрьме, обязательно должны сидеть в тюрьме, потому что они практически предали те идеалы, за которые Грузия боролась на протяжении веков. А какое ставление в целом до Саакашвили в Грузии? Саакашвили является политическим заключенным. Саакашвили является, на мой взгляд, военнопленным Путина. Ага. И я не раз говорил, было бы целесообразно поставить его в список на обмен военнопленным. Он является гражданином Украины, он, очевидно, является пленным в Грузии. В российском правительстве, можно это сказать так. Так что Саакашвили был лицом реформ, тех реформ, которые прошли в Грузии. Это были беспрецедентные реформы. И люди это оценили. Русские хотели это наказать, и они это наказали. А мог как повернуть просто вкрадені в Грузии территории? Идется про Абхазию, идется про Південну Осетію. Это должно лишить наше суспільство. Мы такая же часть грузинского общества, как и все остальные. Хотя более боевая. Угу. То, что решит грузинское общество, то мы и будем делать. Если грузинское общество решит, что нужно возвращать оккупированные территории военным путем, мы будем этому подчиняться. Если мы сможем это сделать без крови, хотя очень в этом сомневаюсь, потому что Россия никогда не возвращает ничего без военного конфликта. Програш России в этой войне, он сприятиме поверненню грузинских территорий, Грузии? Россия абсолютно не хочет их возвращать. Россия их оккупировала, и она думает, что оккупировала их надолго. Я очень надеюсь, что скоро мы ее переубедим. Хотів би також ще розпитати вас, яке в Грузії ставлення до вашого легіону, чи є допомога, чи збирають там кошти, сітки плетуть, такі речі, які в нас відбуваються насправді часто. В Грузії немає такої практики взагалі волонтерства.
Вообще нету. Меня это удивило, когда я приехал в Украину, что народ так подключен к процессам войны, что каждый человек, я не знаю, приносит последнее из дома, чтобы победить в этой войне. Я думаю, Грузия этим заразится. И это как какой-то новый шаг в грузинском обществе будет, потому что вот этой практики никогда не существовало, и сейчас начали появляться какие-то волонтерские организации, хотя им нужны консультации с Украиной, потому что они не знают, как действовать, как нам помогать. Конечно же, у нас абсолютная поддержка Грузии и грузинского народа. Просто многие из них не понимают, как можно помочь, и украинские волонтеры, кстати, их консультируют, наши друзья. Чи є ще якісь речі, які вас здивували в Україні? Хоча насправді ви вже тут давно. Абсолютно все удивило, коли я приїхав. Консолідованість общества при бойових діях. От в 2008-му я в Грузії цього не бачив. Я не бачив, що хтось хоче допомогти воєнним. І то, що відбувалося тут, це мене змотивувало. Це було 2014-го року. І після повномасштабної війни, мені здається, що цей сплеск, так, допомоги, він був ще більше. Так, звісно. І нам почали намного активніше допомагати. І Грузія як-то підключилась до цих процесів. Україна дала приклад дуже багатьом державам, як боротися за свободу. І в тому, що навіть маленькими силами можна побороти огромного ворога. На сам кінець, чи є якісь плани в грузинського легіону, от після перемоги, перемагаємо тут, що робить далі грузинський легіон? Чи він розформовується, чи він переформатовується, якимось чином? Грузинський легіон не буде розформірован, грузинський легіон буде приймати участь у бойових діях в будь-якій точці світу, де будуть знаходитися російські війська. Я дуже дякую вам за розмову і дуже дякую за захист нашої держави. Це був Мамука Мамулашвілі, командир грузинського легіону. З ним ми говорили і про сьогоднішню Грузію, про владу, про російську владу в Грузії, і про ситуацію на фронті, і про навчання та ММА. Дуже вам дякую. Дякую. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь та коментуйте, ставте лайки. Побачимось.